Останнім часом в Україні спостерігається тенденція до зростання кількості квартирних пограбувань щоразу спритні злодії вигадують нові методи, як обійти замки та проникнути до оселі. Та фахівці кажуть, що захистити свій дім можна механічними засобами безпеки, встановити надійні двері та замок, а ще систему охорони або сигналізацію. Один із замків, который я можу показати, есть він спокійно продається в многих местах доступных. Он доступних, він доволі бюджетний, не сертифицирован в Європі, тобто він в Китаї, і за счет этого цього легко його відкрити у 90% людей встановлені замки, які легко відчиняються спеціальним інструментом для дверей, адже він є у вільному доступі в інтернеті. Просто людина вставляє його, відкриває. заходит, берет, что ему нужно. Тому так важливо встановить надежные двери и замки, поскольку жоден зловмисник не будет гаять час на их открытие. Должен быть баланс, то есть должна быть нормальная дверь, но замки должны соответствовать уровню двери. То есть, если у вас будет супер толстая металлическая дверь, там, не знаю, сейф, например, примеру, вот у вас банковский сейф, но вы поставили вот такой замок. Ну, смысла никакого не будет, потому что защиты никакой не будет. Сергій додав, при виборі замків обов'язково звертайтеся до професіоналів та не купуйте їх на ринках. Там, як правило, вони низької якості та безпеки.